Отже, які результати привезе до України Зеленський після зустрічі із Трампом? І на що розраховує українська влада у переговорах з Росією? Давайте спитаємо про це у нашого гостя, політичного експерта Володимира Фесенка. Він завжди добре поінформований. Пане Володимире, я вас вітаю. Дякую, що завітали до нас. Ну, дякую. Що, наступний тиждень для України буде пов'язаний з ім'ям Трампа, так? Президенти планують зустрітися у Нью-Йорку. Як ви вважаєте, чи вдасться Зеленському, ну, якщо не потоваришувати, ну, принаймні порозумітися із президентом Сполучених Штатів, і які результати він може привести після цих зустрічей? Мені здається, що шанс на те, що виникне якась хімія, як кажуть, в їх стосунках, такий шанс є. Чому? Сподіваюсь, політичний. В політичному сенсі, безумовно. Справа в тому, що помітна. Трампу цікавий Зеленський. І не тільки Трампу. От на нещодавній конференції ЄС було помітно, феномен Зеленського цікавить багатьох. Але от Трамп і вітав його з перемогами і на президентських, і на парламентських виборах. Ну, є щось там цікаве для нього в Зеленському. Але, от ще важливий момент, Зеленський вміє сподобатись. Оце теж було помітно в його спілкуванні з різними керівниками. Так що, я думаю, він спробує сподобатись Трампу. Ну, а Трампу цікаво буде і познайомитись, і поспілкуватись з Зеленським. Але є проблеми, і серйозні. Я назву тільки дві. Одна проблема – Байден. Тому що будуть щось вимагати. Я скажу такий, ну, не те, що інсайт, але близько до цього. Нібито до нас в жовтні збирається Джуліані. Так що тема Байдена і якихось розслідувань... І, звісно, українського кейсу. Да. Вона, я думаю, так чи інакше її будуть торкатися. Ще одна проблема, яка зараз у всіх на слуху, і її теж можуть трошки піднімати, Коломойський. Да, от такі, але можуть бути інші проблеми, там, Китай, Мотор Січ і так далі. Зрозуміло. Як ви вважаєте, чи погодиться Вашингтон на те, щоб грати більш значну роль у переговорах з Росією щодо її агресії на Україні? Чи можна вірити в те, що за безпосередньої участі Сполучених Штатів нам вдасться встановити мир в нашому регіоні? Ну, по-перше, я відзначу, що США майже з самого початку беруть участь в переговорах по Донбасу. Просто це, як говорять дипломати, окремий трек переговорів. Ну, раніше Нуланд Сурков, зараз Волкер Сурков. Чи вони підуть на те, от як просить їх Зеленський, я думаю, він Трамп особисто передасть таке запрошення, підключитися до нормандського формату безпосередньо. Я не впевнений. Ну, хто знає, Трамп такий непередбачуваний, можливо, на якісь форми співпраці погодиться, але поки це не дуже ймовірно. Думаю, що все ж таки подальше просування, воно залежить не стільки від США, скільки від Росії. Наскільки піде далі Путін в пошуці взаємоприйняття компромісу. А що це за ігрища навколо формули Штайнмайєра? Що зараз відбувається? Одні кричать, що це капітуляція, зрада, треба йти на мітинги і на акції протесту. Інші кажуть, що навпаки, це добре і треба погоджуватись на такий сценарій для України і для Донбасу. Як ви вважаєте, як ви можете прокоментувати, наскільки загрозлива ця формула і чи можна її реалізувати, до речі? Перше, і не зрада, і не перемога. Це складні перемовини. В чому зараз проблема? Сам текст формули, я не буду повторювати, ну це взаємов'язка, це відомо. Там ніяких прямих фатальних загроз немає. На мій погляд, шанс компромісний є в тому, щоб включити цю формулу в поле дорожньої карти по імплементації Мінських угод. Це було правильно. Але Росія, чому вона це на перший план висувала, вони хотіли затягнути нас в питанні про вибори, щоб якомога швидше провести місцеві вибори. Головне не загрузнути у цьому питанні. Ми продовжуємо розмову з Володимиром Фесенком. Пане Володимире, ну що ми бачимо? Поки у Києві обговорюють велику політику, можливі формати зустрічі, переговорів, обстріли не припиняються. Так, фактично не виконується навіть перший цей пункт Мінських угод. Зрозуміло, чому. У мене питання ось у чому. Якщо все ж таки настане певний прогрес у реалізації Мінська, якої реакції українського політикуму можна очікувати? Ми вже зараз бачимо спроби деяких партій розігнати хвилю зради, хвилю того, що потрібно виходити на вулицю. Чим це може закінчитися? Знаєте, критика буде з обох боків. З одного боку будуть войовничі патріоти, що це зрада, капітуляція, а з іншого боку, що обіцянка про мир не виконується. Але все буде залежати від того, чи вдасться досягнути нових конкретних результатів, чи будуть подальші обміни
полонених, і чи вдасться все ж таки вийти на більш-менш реальне припинення бойових дій. Ну, до речі, наша влада говорила, що наступним кроком буде обмін визволення наших полонених в ОРДЛО. Як ви вважаєте, коли цього можна чекати? Я от нагадаю, що це не виконано ще з серпня місяця. Тому це наступний крок. Шанси на це є, але це мають погодити якраз в Мінську. Ну, зрозуміло, ми дуже цього, звісно, чекаємо. Дякую вам за цю розмову. Політичний експерт Володимир Фесенко відповідав на мої питання.